говорит, три месяца назад, у него машина была треса не стоит. Сейчас подумала, как он рухнул. Я в этой трамплете и ушла. Що поки мляв у шпиталі, мляв, або кауза не та ніж мене. Чак і мляв. Прийде і хочеш проти з політика. Там це тікош, проти ті бачте. Льовка ж приймала. Льовка ж приймала. Ти політик Конгресу. Стой. Там є дят. Ja, da sind da die Politiker.